власне кажучи, і є нашої школи коробка з нашим логотипом. Десятикласник 157-ї школи Ярослав Лабудинець тримає коробку з іграшками, які назбирали серед учнів. Усього таких 3 пакунки. Їх збираються передати патрульним поліцейським. Так школярі долучилися до акції «Іграшка для посмішки». Кожна школа збирає коробки із іграшками, будь-яку кількість, яку вона готова віддати. Ну, в нашій школі, наприклад, це збирали кожен учень, добровільно давав. Також якісь іграшки, які є у школі, ми подарували. Давай. Ну, це останнє. Так. Добре. Ці іграшки поліцейські даватимуть дітям, яким допомагають під час патрулювання, щоб їх заспокоїти. Акції у патрульній поліції Харківщини запровадили торік восени. Іграшки приносили з дому. Місяць тому долучилися й учні харківських шкіл, розповіде очільниця управління Альона Стрижак. І побачили, що за кордоном, даруючи іграшку від поліцейських, дитина трошечки відволікається, і вона взагалі трошечки відключається від проблеми. То іграшка для посмішки, ну, такий символічний, напевно, подарунок від дитини, яка має умови і має всі необхідні засоби для проживання, для тої дитини, яку ми бачимо під час несення служби. Протягом квітня пакунки з іграшками зносили сюди, до холу Харківського університету імені Бекетова. Усього їх тут понад 300. Школярів залучали до акції через центр до університетської освіти і кар'єри університету, каже його директорка Тетяна Малиніна. Уже декілька років поспіль у нас діє школа розвитку, освітня платформа, шкільний омбудсмен. Дуже часто саме в цій школі ми співпрацюємо з нашими управлінням поліції. На таку кількість ми не сподівалися навіть самі. Тому сьогодні у нас з 9 районів міста Харкова усі школи взяли дуже активну участь. Ну і громадські організації. Ой, привіт!